Агресія та провокації. Так, Херсон зустрів команду з топ-кору, яка прибула на чергове засідання антирейдерського штабу. Очолив зібрання особисто губернатор Юрій Гусєв. Темою цього разу стало з'ясування обставин незаконного захоплення майна найбільшої будівельної компанії регіону. Я вас прошу з правоохранителями прийняти принципіальне рішення і перше – видворити це ОПГ із захвачених об'єктів. Второе. Через координацию действий правоохранительных органов закончить расследование и довести результат до восстановления справедливости и наказания виновных. В установленном законом порядке будут здійснені необхідні дії, і якщо є докази щодо винуватості чи невинуватості, будуть здійснені звернення до суду і прийняті відповідні рішення. А йдеться про акціонерне підприємство «Херсонбуд». Протягом кількох десятиліть воно належало сім'ї Олександра Сандіка. Але 2 роки тому шляхом махінацій з документами фірму захопили рейдери. А схема дуже проста. Підставна особа підробляє документи, вкладає договір купівлі-продажу корпоративних прав, за яким частину майна продає іншій компанії. Решта майна перерозподіляється на інших учасників та обирається новий директор. Змінюється місце перебування та статут фірми. І вже після цього державний реєстратор на підставі підробленого документа, підпис на якому нотаріально не затверджений, змінює склад учасників. Як вдалося з'ясувати журналістам, усе це провернули не без участі колишнього мера Херсона Володимира Сальдо. Нині він депутат міськради і, до речі, теж завітав на засідання. Тут прийшли декілька представників, вже люди це похилого віку, які являються також акціонерами цього відомого, дуже відомого підприємства, які трошки іншої думки притримуються, ніж генеральний директор. Крім фейкових мітингарів та акціонерів, які за командою то з'являлись, то полишали залу засідань, Сальдо заручився підтримкою буцімто журналістів, які більше нагадували провокаторів. Ви ну помойка тогда. Ви ну помойка, просто я вам скажу. Хорошо. Помойка, ну. Дальше, ну продолжайте. Спасибо. Нет, если титик нет, то неинтересно никому, не вообще неинтересно. Люди не смотрят, им плевать на коррупцию, на рейдерство. До речі, ось цей, так би мовити, журналіст став знаменитим завдяки участі у стрілянині в одній з місцевих редакцій. А цей кремезний молодик, керівник громадської організації, яку заснував чоловік, що зізнався у нападі на Катерину Гандзюк. Та крім цирку, який організував Сальдо, до штабу прийшов адвокат, що представляє його та інтереси підставних осіб, на яких через підроблені документи було перереєстровано майно. Тільки от зв'язки цього адвоката є не менш цікавими, ніж персона його клієнта. Адвокат Євген Гілін працює в адвокатському об'єднанні «Жованик і партнери», яке і представляє інтереси Сальдо. Тесть Гіліна Григорій Смирнов є головою Херсонського міського суду, який розглядає справу Херсонбуду. Дружина ж адвоката є нотаріусом, яка й засвідчувала підпис. Директором цього ж об'єднання є Дмитро Калугін, чия сестра працює державним реєстратором. І саме вона перереєструвала корпоративні права на підставних осіб. І в цьому ж таки об'єднанні працює дружина судді Гонтаря, який скасував арешт майна, яке у висновку змогли привласнити рейдери. Виявляється, що адвокати забезпечують юридичний супровід рейдерства. Сестра вносить зміни у реєстр, а судді-родичі розглядають питання законності змін. Ця корупційна схема забезпечує кругову поруку беззаконня навколо Херсонбуду. Не дивно, що справа пансіонату «Прибой», який є частиною майна будівельної компанії, розглядається в суді за головуванням Смирнова. Нагадаю, тестя адвоката, що захищає рейдерів. Тягнеться ж справа майже 2 роки під наглядом одного і того ж судді – Мусулевського. Так настроєна автоматизована система, що приходит первый раз клопотание по справе, и все последующие клопотания, которые заходят до суду, они заходят в суді, якому вперше було розподілено зазначене клопотання. Йдеться про автоматичну систему вибору суддів, які мають розглядати справу. Адже у випадку Херсонбуду ця система чомусь не працює, попри Кримінально-процесуальний кодекс України. Визначення судді або колегії суддів для конкретного судового провадження здійснюється автоматизовано системою документообігу. За принципом вірогідності, який враховує кількість проваджень, що знаходяться на розгляді у суддів, заборону брати участь у перевірці вироків та ухвал для судді, який брав участь в ухваленні вироку або ухвали. То пан Мусулевський обирався безальтернативно, тому у цьому випадку закон, вочевидь, не працює.
Залишається тільки сподіватись, що викорінити злочинне угрупування, яке перетворилося на цілу систему, зможе нова влада області. А ми й далі будемо стежити за розвитком подій. І про нові подробиці повідомимо вас у наступних випусках.